14:30 на годиннику в ефірі новини. Вітаю. Сьогодні останній день, коли у суді можуть внести до списку виборців тих, хто у ньому не відшукав своє прізвище. Про це нагадує прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, працівники суду особисто допоможуть належним чином оформити позовні заяви, а в самому суді працюватимуть чергові судді після 18-ї години. Депутатську активність та статки за 5 років роботи у Верховній Раді ще 3 народних обранців сьогодні продовжуємо розглядати. Сергій Мельник, котрий балотується за 187-м виборчим округом із центром у Хмельницькому, Володимир Мельниченко, кандидат у народні депутати за виборчим округом 193 із центром у Кам'янці-Подільському, та кандидат у народні депутати Андрій Шинкович за 189-м виборчим округом із центром у Красилові. Подробиці далі у сюжеті. Сергій Мельник – член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», безпартійний. Як самовисуванець, кандидат у народні депутати за 187-м виборчим округом. Судимість відсутня, проживає у Хмельницькому. Ці дані оприлюднені на сайті Центральної виборчої комісії. У 2014 році Сергій Мельник задекларував 122 112 гривень. У власності чоловіка – земельна ділянка, гараж та автомобіль. У декларації за 2018 рік депутата 8-го скликання вказано – Сергій Мельник за рік отримав заробітну плату за основним місцем роботи у Верховній Раді – 477 тисяч 59 гривень. Чоловік володіє земельною ділянкою вартістю майже 30 тисяч гривень у селі Маломолинці Хмельницького району та гаражем, автівкою, вартість якої у декларації не вказана. Готівкою у Сергія Мельника – 250 тисяч гривень. За даними реєстрації депутата, за допомогою електронної системи Сергій Мельник був присутній на 571-му пленарному засіданні, відсутній з невідомих причин 18 разів. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав 551 сесію Верховної Ради, відсутність з невідомих причин – 30 разів. Як народний обранець Сергій Мельник подав 87 депутатських запитів, з них 86 розглянуто та подав 118 законопроєктів. Володимир Мельниченко – чинний народний депутат 8-го скликання, безпартійний. Проживає у Кам'янці-Подільському, судимість відсутня. На позачергових парламентських виборах балотується за 193-м виборчим округом – самовисуванець. Ця інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. У декларації народного обранця за 2014 рік вказано – загальна сума сукупного доходу Володимира Мельниченка – 173 133 гривні та 71 копійка. Цього ж року депутат декларує 4 земельні ділянки, житловий будинок, 2 квартири. Володимир Мельниченко – власник легкової автівки, катера та 2 автобусів. У 2018 році народний обранець задекларував 4 земельні ділянки, 2 житлових будинки, квартиру у Києві, а також адмінбудинок, сільськогосподарський комплекс, нежиле приміщення. У декларації за 2018 рік зазначено, Володимир Мельниченко володіє автівкою, 3 автобусами, причіпом та водним засобом. Заробітна платня депутата у Верховній Раді за 2018 рік складає 400 тисяч 160 гривень. Заощаджень народний обранець задекларував 1 600 000 гривень, 40 тисяч євро та 35 тисяч доларів. За даними офіційного сайту Верховної Ради, Володимир Мельниченко був присутній на 567 пленарних засіданнях, відсутній на 22. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав 565 пленарних засідань, відсутній з невідомих причин 16 разів. Народний обранець подав 39 депутатських запитів та 118 законопроєктів. Андрій Шинькович – член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». У короткій довідці про себе на сайті ЦВК Андрій Шинькович зазначив – безпартійний, судимість відсутня, проживає у Києві. На позачергових парламентських виборах балотується у 189-му виборчому окрузі – самовисуванець. Загальний дохід Андрія Шиньковича у 2014 році становить 138 тисяч 465 гривень та 19 копійок. Зарплатня – 124 тисячі 243 гривні та 93 копійки. Народний депутат задекларував 2 легкові автівки. На рахунку у банку у 2014 році в Андрія Шиньковича – 164 тисячі гривень. У 2018 у декларації чинного народного депутата зазначена заробітна плата за основним місцем роботи у Верховній Раді – 419 тисяч 687 гривень. Відшкодування витрат пов'язаних із депутатською діяльністю – 422 тисячі 880 гривень. Готівкою у чоловіка – 125 тисяч 750 доларів, 65 тисяч гривень та 2 тисячі 700 євро. Андрій Шинькович – власник 2 автомобілів, квартири у Києві, земельної ділянки площею 5 тисяч метрів квадратних у Київській області та апартаментів у Болгарії вартістю 290 тисяч гривень та площею у 31,1 квадратний метр. За даними офіційного сайту Верховної Ради України, народний депутат був присутнім на 573 пленарних засіданнях.
засіданнях. Відсутні на 16. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією Андрій Шинкович відвідав 540 пленарних засідань. Відсутні з поважних причин – тричі. 38 разів відсутні з невідомих причин. Народний обранець подав 408 депутатських запитів. З них 407 розглянуто. Вніс 240 законопроєктів. Нагадаю, 7 із 8 чинних народних депутатів з Хмельниччини балотуються на мажоритарних округах до парламенту на позачергових виборах. Всього участь у виборах на 7 одномандатних округах у Хмельницькій області бере 90 кандидатів. Свідоцтво про народження та ім'я відтепер має немовля, якого 2 тижні тому знайшли у вікні життя Красилівської центральної районної лікарні. Про це нам повідомила завідуюча педіатричним відділенням для недоношених дітей Хмельницької міської дитячої лікарні Катерина Деб'яник. Які зміни відбулися на 13-ту добу життя дитини – далі у коментарі. Нашому хлопчику вже 13 днів. Станом на 8-му добу життя він відновив свою масу тіла при народженні. Це абсолютно фізіологічно, так повинно бути. На сьогоднішній день, йому майже 2 тижні, він має вагу без 5 грам, 2 кілограми. Позавчора ми його витягнули з умов інкубатора, він почав самостійно зігріватися. Але самостійно він ще смоктати не вміє, тому він годується через спеціальний надгастральний зонд адаптованою молочною сумішю. На сьогодні засвоює по 40 грам, чим, в принципі, забезпечує свої потреби. Так він гарний, спокійний хлопчик. Я зв'язувалася з Красилівською службою, вони зареєстрували свідоцтво про народження. Нагадаю, немовля залишили у спеціальному боксі, облаштованому у місцевому пологовому відділенні Красилівської районної лікарні. Це перша подібна знахідка з часів існування спеціальних боксів під назвою «Вікон життя». Вони почали функціонувати в області 10 років тому. Немовлят у них залишають анонімно. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!